на всі 100. 100% енергії ранку. Програму «На всі 100 ранок». Традиційно нагадую, що ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. З 4 вересня у Миколаєві розпочалося голосування за проекти громадського бюджету 2020-2021. Нагадаємо, що громадський бюджет надає можливість кожному жителю Миколаєва брати участь в розподілі коштів місцевого бюджету через створення проєктів для покращення міста та або голосувати за них. Будь-який житель міста може подати проєкт, пов'язаний з покращенням життя в місті, взяти участь у конкурсі і перемогти в голосуванні, результати якого мають пряму дію, незалежно від волі чиновників та депутатів. У 2020 році на громадський бюджет подали 96 проєктів – 40 великих, 40 малих та 16 соціальних. Сьогодні ми поговоримо саме про соціальні проєкти. У нашій студії знаходиться Лада Захарова, авторка соціального проєкту, який прийматиме участь у громадському бюджеті міста Миколаєва у цьому році. Вітаємо вас. Добре. Як у вас настрій, як у вас справи? Настрій гарний, ранковий. Я рада, що до вас змогла прийти. Це важлива така для мене ситуація, розказати про проєкт і не тільки про його. І, можливо, якщо ми вже заговорили про громадський бюджет, я б закликала не тільки тих, хто подають громадські бюджети, але містян все ж таки привернути увагу до цього. Це є, ну, знаєте, така пряма демократія. Так? Люди можуть проголосувати за те, що вони хочуть змінити в місті. А ми, хтось хоче, да, люди всі хочуть жити краще, але до цього треба докласти власних рук. Тому я закликаю голосувати за проєкти громадського бюджету, обирати і дивитися, що саме вони хотіли б змінити в цьому місті. Це дійсно крута ініціатива. До речі, вона є не в всіх містах України. Це така можливість, коли люди або вони подають проєкти, так, якщо у вас є своє бачення, як може розвиватися місто, як краще витратити бюджетні кошти, так, якщо у вас є крута ідея, ви думаєте, що це ось буде прям необхідно містянам, так, або ось, то можете подавати свої заявки на громадський бюджет. У цьому році вже, на жаль, цієї можливості не буде, тож майте на увазі до наступного року, або якщо ви не хочете, чи у вас немає якоїсь ідеї, чи тому подібне, різні причини є, не подання заявок на громадський бюджет, ви можете проголосувати, так, якщо вам сподобався той чи інший проєкт, проголосувати можна і в електронному форматі, і або відвідати міськраду, також, наскільки я знаю, ще є пункт у Карабельному районі, але про це трошки згодом. Сьогодні ми говоримо про два соціальні проєкти, два з 16, так нагадаю, 16 соціальних проєктів у нас у цьому році, це Миколаїв місто можливостей, проєкт сприяння соціалізації та працевлаштуванню молоді з інвалідністю, а також проєкт під назвою «Розвиток інклюзивного суспільства. Рання допомога дітям з порушенням розвитку та їх родинам». Давайте ми почнемо, мабуть, з Миколаїв місто можливостей. На сайті Миколаївської міськради або на сайті громадського бюджету Миколаєва можна подивитися повний список проєктів. Так? Ви є авторкою саме проєкту «Розвиток інклюзивного суспільства». Так? Але перед ефіром ми з вами трошки поспілкувалися, і ви розповіли, що другий проєкт, так, «Миколаїв місто можливостей», поданий від вашої команди. Так. Авторкою цього проєкту є Оксана Партинадзе. На жаль, за сімейними обставинами вона не може бути тут присутня, і тому я за двох. Але дійсно в нас є команда, яка працює, і ми представляємо науковий дослідно-практичний центр з розвитку інклюзії та реабілітації університету імені Петра Могили. І вже є деякий досвід саме у реалізації проєктів громадського бюджету. Тому ми взялися за те, щоб самі написати і далі просувати ці проекти. І про Миколаїв місто можливостей, він стосується молоді від 16 до 35 років з інвалідністю. І на сьогодні в Миколаєві тільки будується центр 18+, який може допомогти молоді з інвалідністю, ну, певним чином соціалізуватися, отримати реабілітаційні послуги. Це поки що в місті вибудовуються. І наш проєкт саме на допомогу місту, для того, щоб поки місто готує базу, ми могли не залишити цих людей самих. І важливе питання, яке я б хотіла про цей проєкт сказати, що ми хочемо залучити не тільки людей з інвалідністю, але й їх сім'ї.
Тому що дуже часто сім'ї також потерпають від того, що є складні обставини у всій сім'ї. І перше, про що ми подумали, що такі люди, вони вже дорослі і вони хочуть працювати. І в планах у нас профорієнтаційні тренінги, в нас такі тренінги з проєктування майбутнього, як ці люди з їх обмеженнями можуть побудувати своє життя. І обов'язково ми плануємо певні заходи з працевлаштування, запросити людей, які можуть проконсультувати стосовно реального працевлаштування, працедавців, які можуть таких людей собі на роботу взяти. І це розкриває можливості для не тільки для людини з інвалідністю, але й для сім'ї вона буде неприв'язана. А що таке, коли ти відчуваєш себе самостійним, коли ти почуваєш себе самодостатнім, і батьки, наприклад, не бояться залишити тебе в цьому житті. І друге, таке ми ризикуємо в цьому проєкті. У нас буде одна група для людей з ментальними порушеннями, з інвалідністю, з ментальними порушеннями. Зрозуміло, що, скоріше за все, такі люди не зможуть працевлаштуватися. Але ці люди теж мають право на соціалізацію, теж мають право на певне повноцінне життя. І для них заплановано арт-терапевтичні тренінги, якісь такі групи, де вони могли б щось створити, побачити результати. І це також, коли ти бачиш результат власної діяльності, ну, то тебе надихає, піднімає самооцінку. І знов-таки, це не просто на цих людей спрямовано, але на сім'ї. І чим більше сімей, які можуть спокійно говорити, що в них є людина з інвалідністю, спокійно з цим жити, тим, на мій погляд, буде легше всьому суспільству. Тому що мені здається, що наше суспільство у процесі життя з людьми не такими, в стадіях там прийняття проблеми, перебуває на першій стадії заперечення, цього немає. І тільки переходить на стадію гніву, а що ви тут робите? Да? І багато людей... Є таке, дійсно. Так, так. Але остання стадія – це прийняття. У нас вже є шлях, і ми до нього йдемо. До прийняття того, що ці люди є. Так я собі нагадаю, що в будь-якій культурі є десятина на тих, кому гірше за тебе. І я думаю, що місто, ну, як громада, має про це думати. Хочеш стати людиною, хочеш почути себе людиною, почни допомагати іншим. От так. І цей проєкт номер 53 «Миколаїв – місто можливостей» я там закликаю голосувати. Хоча це для мене конкурентний проєкт, але все ж таки будь-який проєкт, який виграє соціальних, це буде гарно. Ну, обидва проєкти, вони пов'язані з інклюзією. Тема працевлаштування людей з інвалідністю, ось з вашого досвіду, у нас в Миколаєві є взагалі з цим проблема? Ну, скоріш за все, вона є, наскільки вона велика? Ну, вона дійсно дуже велика, тому що в тих умовах складних взагалі з містами роботи, людина з інвалідністю, їй дійсно важко працевлаштуватися, знов-таки, і перепрофілюватися, і всі роботодавці хочуть, щоб людина, яка на них працює, вона віддавалася повністю. Так, авади здоров'я можуть не давати так 100% віддаватися роботі. І знов-таки підлаштувати робочий міст це під потреби це людини, дійсно, це дійсно проблема. Я ж кажу, ми на початку того шляху і говорити, що проблеми є, вони величезні. Але якщо ми не почнемо цю роботу, вони ніколи не зникнуть. І тому і самі працедавці не дуже розуміють, як це зробити, і державні органи також не дуже розуміють, тому що та система працевлаштування, яка була, вона порушена, і знов-таки дуже змінилися умови життя наші в соціумі, і ті можливості, що були надати роботу таким людям, вони зараз не дуже реальні, ну взагалі. І треба вибудовувати нову систему, не тільки на початку. Якщо говорити про роботу у віддаленому режимі, мені здається, карантин нам усім довів, що є такі сфери, які, здавалося б, ну не можна там працювати віддалено. Ні, все ж таки можна. Наскільки це є таким дієвим методом для людей з інвалідністю? П'ять років тому у університету був проєкт, коли готували людей з порушенням опорно-рухового апарату, навчали їх написанню програм для того, щоб далі вони віддалено
могли... В IT-сфері, так? Так, в IT-сфері. Але вона досить складна, на мій погляд, не всі можуть, і знов-таки, коли тобі там 20-25, і ти тільки починаєш, то складно. І якщо собі мати на увазі раніше таких людей, да, там, у 14 років, у 16 років, коли людина обирає професійний напрямок, готувати до можливості, і саме на це спрямований наш проєкт, і тоді можна їх підготувати таким чином, що це не була така благодійність на тобі гроші, а щоб людина дійсно приносила користь. Дати вудочку, так, а не рибу. Так, так. Давайте поговоримо про другий проєкт. Це вже особисто ваш проєкт, поданий від вашого імені. Він називається «Розвиток інклюзивного суспільства. Рання допомога дітям з порушенням розвитку та їх родинам». Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт трошки детальніше. В чому його суть? Угу. В чому його суть? Є таке поняття, внесене в Україну. Ми написали «рання допомога», є таке поняття «ранні втручання». І по Україні послуга раннього втручання вже впроваджується в великих містах, у невеликих, коли там... Я дізналася, що в місті Овідіополь і в селі Преображенка Запорізької області вже є послуга раннього втручання, ну то вже таке, знаєте... А що це за послуга? Розповідаю. Послуга надається від народження до 4 років тим дітям, які мають проблеми з розвитком. Вони можуть бути різного рівня складності. Ну, наприклад, дитина там в пологах, да, якась травма, якісь генетичні порушення, захворювання рані, да, порушення розвитку або відставання у розвитку. Складність в чому? Коли дитина народжується і бувають певні труднощі і складнощі, дуже часто втрачає це час, тому що всі структури, які допомагають державні дитині розвиватися, там послуги логопеда, фізреабілітолога, психолога, вони починають надаватися 4 років. А найважливіші роки життя людини будь-якої, це від початку десь до 3-4 років. Всі навчаться говорити, так у цей момент. Навчитися говорити, ходити, думати, да, розвиток інтелекту, розвиток комунікативних навичок. Ці всі моменти, вони найкраще розвиваються, найшвидше розвиваються. Якщо ми дітей наших пригадаємо, там воно в місяці лежить, а в 7 місяців воно вже сидить, воно вже щось розмовляє, воно багато чого може. Да? І це півроку пройшло. І це дуже важливі терміни, а вони пропускаються. Ці послуги надаються лише з 4 років, ви кажете, так? Так, так, за тою системою, яка існує. А послуга раннього втручання, вона допомагає взяти таку дитину до обслуговування, ну таке, так, ввести таку дитину у світ допомоги фахівців спеціально навчених. І вести не тільки дитину, але й сім'ю, тому що, знов-таки, від народження до 4-3-4 років дитина більше в сім'ї. Так, і батьки відіграють дуже важливу роль у цьому процесі. І яка в нас педагогічна система? Мама, посидьте в коридорі. Тобто, мама, де ж ви були раніше? Ну, так склалося. А ця послуга, вона бере сім'ю. І фахівці мають подивитися на дитину, які потреби в неї є, і не тільки на дитину, але і на сім'ю, які потреби, і вирішувати проблеми сім'ї. Тому що 40% батьків дітей з інвалідністю мають депресію. 50% батьків говорять, що є проблеми в них з іншими дітьми та родичами. Я не знаю, який відсоток родин з такими дітьми не наважуються на наступну, на іншу дитину. І залишається тільки ця. От про це можна говорити. Яким чином надається ця послуга? Батьки звертаються до послуги раннього втручання і приходять в сім'ю, і дивляться, як живе родина. І з перших кроків думають, що перше зробити треба в цій родині. Ну, наприклад, переставити навіть стільця, або переструктурувати режим дня або режим годування, або по-інакшому комунікувати з дитиною. Тобто ось ці, на перший погляд, дрібниці, так, вони відіграють насправді дуже важливу роль, наскільки я розумію. Коли дитина підходить до мами і каже «погладь мене», це дрібниця. Але я думаю, що саме це ти там пригадуєш, коли тобі погано. Мамине слово, мамине обійми, і це те, що тебе тримає, можливо, все життя. І в чому, власне, наш проєкт? Це привернути увагу, показати лікарям, педагогам, психологам, держслужбам, що це важливо.
а роз'яснити батькам, що це важливо, щоб вони зверталися за цим. Тому що дуже часто батьки в такому, ну, горі все ж таки, да, що моя дитина не така. Вони закуклюються і не виходять на спілкування. Показати батькам, що це важливо, вони можуть отримати допомогу. І другий такий крок важливий, да, півпрофесіонали надають не ту допомогу, підготувати професійні команди фахівців. І є вже колеги з України, які готові нам цьому допомогти. Це також у вашому проєкті передбачено? Це саме це передбачено. І ще таки, знаєте, мета в нас продумати з органами місцевого самоврядування, а з державними органами, яким чином цю послугу можна вбудувати саме в стандартні методи допомоги. Це вже у подальшому, так? Так, але за цей час ми хочемо, щоб наприкінці проєкту все було готово і послуга могла запускатися. Це такі неочевидні речі, але... З перспективи на майбутнє, можна сказати. Одна гривня, що вкладається в це, економить в майбутньому 17 гривень на те, що ми не будемо отримати інвалідів. Така. Дійсно, ці соціальні проекти, вони важливі, друзі, на них дійсно потрібно звернути увагу. Є такий момент у громадському бюджеті, я до кінця особисто теж не розібрався в ньому. Якщо зайти на сайт, так, подивитися список проєктів, зліва ми можемо побачити одну двозначну цифру. Це, наскільки я розумію, порядковий номер проєкта. І наступний такий стопчик – це чотирьохзначна цифра. Ви казали, що цей проєкт під номером 52, нагадайте, так? 62, рання допомога. Рання допомога 62. Це звертати увагу на яку цифру? Двозначну? Чи на двозначну. На двозначну, тому що там... Перший стопчик, так? Перший стопчик, так. Да. Рання допомога – це 62. І місто Миколаїв, місто можливості 53. І ще подивіться на великий проєкт 38. Це побудова в містечку Казка інклюзивного майданчика для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату. Це великий проєкт, але з соціальним таким направленням. Так, так, так. Давайте коротко нагадаємо, у нас, на жаль, залишилося не так багато часу, як можна проголосувати за вподобаний проєкт на громадському бюджеті? Можна просто задати запит «Громадський бюджет Миколаєва», ви виходите на сайт і ви бачите всі перелічені. Якщо ви знаєте, ви просто набираєте номер проєкту, 62. І далі відкривається сторіночка того самого проєкту, з якого ви хочете проголосувати. І в правому нижньому куточку натискаєте «Проголосувати». І далі йде вибір, там авторизація, ну краще за все через «Приватбанк». І навіть нічого вводити не треба. А потрібен електронний підпис, так, наскільки розумію? Минулого року потрібно було, якщо в тебе в «Приватбанку» є цей електронний підпис, а скоріше за все є, то просто йде автоматом. Зараховується цей голос. Іноді може бути, якщо система перевантажена сама банківська, то треба зайти ще раз і ще раз. Ну, таке, витратьте певний час. Можливо, це можна робити отак зранку, о 7-й, на пів-8-му, так. Або ввечері, коли немає того навантаження саме на банківську систему. Також, друзі, нагадуємо, що можна проголосувати у будівлі Миколаївської міської ради, а також у Корабельному районі в районній адміністрації. Пані Ладо, дякуємо вам за візит. Сьогодні, нагадаю, друзі, ми говорили про два соціальні проекти, які пов'язані з інклюзією на громадському бюджеті міста Миколаєва. Друзі, це була програма «На всі сторони». Для вас працював Денис Бобков. Ще почуємося. На все добре. 100% енергії ранку.